Понад 3 мільярди 300 мільйонів гривень. Таку суму становить обласний бюджет разом з дотаціями та субвенціями з державної казни. Наповнити його буде доволі складно, проте реально, запевнив головний фінансист краю Сергій Пенюшкевич. Основним джерелом наповнення загального фонду скарбниці залишається податок з доходів фізичних осіб. Прогнозні показники доходів загального фонду обласного бюджету за 2015 рік порівняно із фактичними надходженнями на 2014 рік зменшено на 118 мільйонів гривень, або на 22% менше минулого року, що пояснюється зменшенням нормативу перерахування податку на доходи фізичних осіб в обласний бюджет з 25% до 15%, та рентної плати за користування надрами з 50% до 25%. З державного бюджету для області цього року передбачено дотації в сумі всього 75 мільйонів гривень. Зате субвенції становлять 2 мільярди 800 мільйонів гривень. Нове в бюджеті це що є? 175 мільйонів – освітня субвенція і 578 – медична субвенція. І загальна частина доходів обласного бюджету на 2015 рік із власне надходження, дотація, субвенція і неподатковими платежами становить 3 мільярди 349 мільйонів гривень. Щодо видатків, основна увага спрямована на забезпечення роботи обласних комунальних закладів, фінансування заробітної плати бюджетникам у повному обсязі, враховуючи усі надбавки, матеріальну допомогу та індексацію. Найбільші видатки спрямовуються традиційно для галузі освіти, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Капітальні ж видатки у базовому проєкті практично не передбачені, оскільки їх розподіляють традиційно у березні під час уточнення бюджету. Після того, як депутати прийняли проєкт бюджету за основу, розпочалося обговорення. Охочих подати пропозиції виявилося чимало. Більшість з них стосувалися однієї суми, а це 335 тисяч гривень. Їх у проєкті бюджету передбачили на проведення до виборів до обласної ради у Волочиському окрузі. Депутати вирішили кошти ці не виділяти, а спрямувати на інші потреби. Куди саме, думки вибранців розділилися. Кошти спрямувати на проєктну кошторисну документацію Меджилівського заповідника, тому що під час різдвяних днів там стався обвал західної стіни палацу Синявських. Інші запропонували ці гроші спрямувати на підвезення хворих до місць проведення процедури гемодіалізу. Гемодіаліз не менше серйозне питання, і це є проблема. Тут сидять голови адміністрації районних, які прекрасно розуміють, яке навантаження йде на підвезення цих людей. Продовж годинної дискусії з'ясувалося, що на забезпечення підвезення хворих потрібно значно більше коштів. В результаті ж голосування голосів не вистачило для жодної з двох пропозицій. Підтримали виділення необхідних коштів на виготовлення проєктно-кошторисної документації для реставраційних робіт у Меджибіському заповіднику лише з резервного фонду бюджету. Чимало пропозицій депутати не підтримали, чи то через неуважність, чи то через байдужість. Тому доводилося повертатися до деяких питань по кілька разів. Так, зокрема, ледве проголосували за придбання вкрай необхідного медобладнання. Навіть пропозиції, коли ставиться про те, щоб дві машини з охорони здоров'я виділити нашим військовим на схід України, вона не голосується чомусь. Дуже дивно. Шкода, що деякі пропозиції депутатів обласної ради, які є слушними, просто не приймалися, просто ігнорувалися. Практично 35% в залі немає і приймає рішення тільки 2/3 обласної ради рішення по бюджету. Це дуже шкода. Врешті дійшли таки до затвердження головного фінансового документу краю в цілому. 50 голосів за і Хмельниччина з бюджетом. Світлана Золота, Володимир Паламар для інформаційного випуску.